Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Розпочинається проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Продовжуємо цей тиждень разом із вами. Сьогодні до студії запросили знову гостей. Запросили вони, погодилися прийти, аби розповісти, як запорізький проєкт «Ліга успіху» працює в онлайн-форматі, як вдалося адаптуватися і чи вдалося це взагалі. Про плюси і мінуси такої позашкільної освіти говоритимемо, власне, сьогодні. До онлайн-спілкування, друзі, і ви можете долучитися за допомогою YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» або нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Також можна долучитися і до розмови, запитати, можливо, поділитися своїми ідеями за допомогою студійного телефону 233-2011, код Запоріжжя 061. Друзі, говоримо сьогодні із директором благодійного фонду «Імпульс UA» Миколою Колодяжним. Добрий день. Добрий день. А також менторкою та тренеркою проекту Іриною Ярком. Вітаю. Доброго дня. Тож, Ліга успіху. Зазвичай це такий активний проєкт, де всі зустрічаються, відвідують парки, інколи ви подорожуєте з дітьми. Складно було перейти у віртуальний вимір і не бачитися наживо. Я маю сказати, що адаптуватися до онлайн-формату і взагалі до умов карантину ми почали ще заздалегідь. І навіть ще в той час, коли більшість нашого суспільства, мабуть, що про це ще не думали. Бо я згадую, ще, мабуть, це був лютий, може, навіть середина лютого, коли ще одна тренерка і менторка наша Олеся Лапікова так поставила запитання у розмові, дивлячись на ці події в Китаї, а якщо це до нас дійде, що будемо робити? От, і ми так почали потроху про це замислюватися, і ми навіть, можна так сказати, ось такий елемент, як обсервація, запровадили ще тоді, коли і слова такого не чули. Бо два наших студенти-студентка їздили на початку березня, наприкінці лютого, на початку березня до Румунії, брали участь у навчальній програмі. Коли вони звідти повернулися, ми їх попросили витримати паузу, два тижні не повертатися на заняття. Ну, як кажуть, то береженого Бог береже. Відправили їх, як ми тепер знаємо, це називається обсервацію. Да? І правда, так сталося, що вже там, коли у нас 12 березня, здається, оголосили карантин, так вони до наших офлайн занять повернутися, на жаль, і не встигли. Але до онлайн занять ми почали готуватися знову ж таки, як тільки, з'явилася така ймовірність карантину, ми почали опрацьовувати онлайн-платформи, на яких ми могли проводити, декілька їх перебрали різних, врешті зупинилися на Zoom на сьогоднішній день найпопулярніші. Ми почали міркувати про адаптацію наших програм до онлайн занять. І коли 12 березня оголосили вже офіційний карантин, вже 14 березня ми провели перше заняття Ліги успіху в онлайн-форматі. Наскільки платформи зараз адаптовані для ось таких занять? Я можу сказати, що в принципі, наскільки це можливо от взагалі в онлайні робити, то той же Zoom дає дуже велику кількість інструментів, тобто це і може бути практично спілкування очі в очі з там учасниками занять, це і можливість роботи в групах, це і можливість ділитися там зображенням екраном. Ну от, на мій погляд, те, що в теорії можна зробити в онлайні, в принципі, з технічної точки зору ці платформи дають таку можливість робити. Іра, як краще, як простіше викладати? Все-таки наживо, спілкуючись, відчуваючи аудиторію, чи все-таки в онлайн, коли можна поставити на паузу, вийти, попити кави, такі вгамувати свої емоції? Попити кави – це, мабуть, що мрія, да? Тому що попити кави навіть під час онлайн-формату не завжди вдається. Ну, але, власне, і в офлайн, і в онлайн-форматі є як свої плюси, так і мінуси. Так? Звичайно, що мінус онлайн-формату в тому, що ми звикли до живої взаємодії, до живого контакту з дітьми. Діти – це ті люди, які дуже люблять обійматися, яким потрібна увага, яким потрібна ця турбота. Коли вони приходять, коворкінг заповнюється таким галасом і світлом, що просто бібліотека оживає, і всі поверхи починають жити теж своїм життям.
і, власне, цього у онлайн-форматі не дотримаєшся, так? Але, звичайно, що онлайн-формат – це теж великий крок до розвитку і до нашого в тому числі, тому що багато яких програм ми адаптували саме під цей формат для того, щоб дітям було цікавіше, щоб діти хотіли приходити на наші заняття, оскільки все ж таки ми розуміємо, що втримувати під час сидіння за комп'ютером це якби 2 години не дуже просто, так? І потрібно завжди знаходити приводи і мотивацію для того, аби дітям хотілося повертатися на ці заняття і щоб атмосфера все одно залишалася дружньою, теплою, і я думаю, і вірю, і знаю, в принципі, із відгуків дітей те, що нам вдалося, тому що коли ми вже після проведення занять проводимо фідбеки, да, зворотній зв'язок від учасників, і коли наші студенти і студентки говорять про те, що Ліга успіху під час карантину – це саме те місце, де я отримаю велику дозу мотивації, натхнення, куди я завжди з радістю хочу повертатися, і що це стало для них теж другою частинкою їхньою сім'єю. От, власне, чути такі слова від дітей – це якраз ознака того, що, значить, ми робимо правильно, і ми знаходимося в тому місці, де ми маємо бути. В рамках проєкту «Радіо День» і програми «Між нами» ми часто спілкуємося з нашими гостями з приводу дистанційної освіти, дистанційної роботи. На вашу думку, чи не може це стати конкурентом онлайн для звичайних співбесід, розмов ближче, ніж 1 метра? Знаєте, в чому, я скажу, ніколи, на мій погляд, не зможе замінити дистанційна і онлайн освіта. Це в такому компоненті, як розвиток соціальних компетенцій, соціальних навичок, навичок взаємодії, навичок спілкування. Да? Бо так, те, що можна там давати в онлайн форматі, це давати якусь інформацію, там, можливо, навіть якісь там навички, але це суто формальний бік. А розвиток людини, він складається з набагато більших компонентів. І, власне кажучи, в чому є, ну, головна мета і Ліги успіху, і інших програм фонду «Імпульсій» – це різнобічний розвиток особистості і розвиток соціальних навичок, соціальних компетенцій, навичок взаємодії між собою людей, ну, на даному етапі це дітей, це один з найважливіших елементів. А в онлайні це зробити насправді, ну, практично неможливо, бо немає оцього, немає цього відчуття атмосфери, да, взаємодії дітей. Тому, на мій погляд, в цьому компоненті онлайн-освіта не зможе замінити повноцінне живе спілкування. Чи планували вже соціалізувати своїх учасників після того, як вийдемо з карантину? Яким чином це буде все відбуватися? Ой, так, ну, в нас є, направду, різні заготівки різних проєктів. Ми вже й думали про різні формати і таборів, і формати модульного навчання, і багато інших форматів. І, власне, найперше, що ми обіцяли дітям зробити, це, коли вийдемо з карантину, вживу відсвяткувати день народження «Імпульсій», тому що ми святкували його в форматі онлайн. І ще після того відбулося кілька днів народжень наших студентів, студенток і навіть тренерки однієї. Так, і, власне, ми пообіцяли дітям, що ми обов'язково зберемося за тортиками і з якими різними іграми і всім, чим тільки можна буде. Але питання в тому, що ми не знаємо, коли ми зможемо це зробити, і тому зараз ми намагаємося усі наші програми, ті, які ми планували, тому що щороку влітку ми проводимо табір, який діти завжди з нетерпінням чекають, тому цього року поки складно говорити, в якому це все форматі буде проходити, але ми завжди гнучко реагуємо на будь-які ситуативні питання, ситуативні проблеми, які виникають в нашій країні, і, в принципі, адаптуємо формат свого навчання відповідно до тих умов, які є станом на зараз. Тому поки що плануємо проводити онлайн-табори, а далі, якщо вийдемо в формат офлайну, то, звичайно, це буде купа мімішності і обіймашок, галасу і багато ось тих емоцій, яких нам бракувало саме під час карантину. Онлайн дітей навчається більше, чи така сама кількість? І чи були критерії відбору учасників більш гнучкими, м'якими? Власне кажучи, це ті ж учасники Ліги успіху, які вже розпочали ще у вересні минулого року наше навчання. Ми дуже вдячні донорам нашої програми, посольству США в Україні, за те, що вони дуже оперативно зреагували на наші пропозиції щодо адаптації занять в онлайн-форматі. І це було чому дуже важливо зробити оперативно, щоб не втратити
втратити цей колектив. Да? Бо, ну, знову ж таки, наші заняття не є обов'язковими. Це не є шкільна програма, де вони хочуть, не хочуть, мають брати участь. Да? За великим рахунком, це лише їхня внутрішня мотивація. І ось нам вдалося сформувати хороший колектив дітей, але щоб його отримати, ми повинні були одразу перейти, щоб цю динаміку не втратити до нового формату занять. Нам це вдалося. Ось, і це ті ж діти, які починали наші заняття, плюс у нас долучилися ще й декілька нових дітей, які почули інформацію про наші активності, які приєдналися. І зараз ось ми з ними і продовжуємо ці заняття. Плюс наразі вони вже готують свої власні соціальні ініціативи, які вони також адаптували до онлайн-формату проведення. І ось в суботу, 16 травня, відбудеться, ми назвали це пітчинг, тобто презентація і обговорення, і оцінювання їхніх проєктів. І після того вони вже, знову ж таки, в онлайн-форматі спробують робити якісь соціально-корисні активності вже в рамках своїх власних ініціатив. А ми спитали у своїх знайомих, як вони ставляться до онлайн-навчання, до різних тренінгів, і чи готові власне навчатися. Послухаємо, що відповіли. Хлопці відмовилися відповідати чомусь, чи посоромились, чи ні. А от дівчата залюбки відповіли. Зараз послухаємо, що вони говорять, і продовжимо. Я гадаю, що онлайн-тренінги, онлайн-вебінари – це дуже корисно, бо не завжди можемо ми присутні бути на живих тренінгах, і це нам економить багато часу. Також я маю досвід організовувати свої вебінари, свої тренінги. Люди дуже охотно приходять туди, так що я вважаю, що це потрібно і не тільки в карантин. Я завжди дуже скептично відносилась до онлайн-тренінгів або навчання, особливо навчання, тому що я вважала, що близький контакт дієвіший. Але під час карантину я почала вивчати мову онлайн, і мені це сподобалось, бо це зручно. Це не займає багато часу, по-перше, а по-друге, ти можеш займатися у будь-який зручний для тебе час. Тому я за тренінги онлайн, і я за навчання онлайн. Я маю такий досвід онлайн-навчання ще з університету. Коли я навчалась за кордоном у Литві, то у нас прямо в програмі були обов'язкові пари, саме онлайн-пари. І, в принципі, я до цього звикла, і це окей. Якщо говорити про ці дні конкретно, я зараз проходжу онлайн-курс в Інстаграмі з теми дизайну і візуальних рішень. І ще займаюся італійською мовою онлайн, безкоштовно з іноземцями, з носіями. Мови щодня. Мені подобається онлайн-навчання. Багато курсів онлайн є безкоштовними, але тут є кілька нюансів. Наприклад, щоб отримати сертифікат, треба платити. В принципі, я за баланс у освіті. Класно, коли можемо чергувати і онлайн, і офлайн заняття, пари, тренінги. Тож такими були відповіді наших знайомих телеглядачів і радіослухачів, точніше, глядачок і слухачок. Є ще коментар від Ані. Вона пише: мого сина не заставиш просто так уроки вчити, а тут іще додатково б навчатися, він би ніколи не погодився. Що думаєте з цього приводу? Як вдається, Аня вже написала, Іра говорила вже, що є можливості, є різні підходи, є у вас думки, там всякі креативності, але все-таки, як вдається утримувати, як вдається примушувати щотижня на 2 години повертатися? Я думаю, що ми з Ірою по черзі розкажемо про це. Ну, власне кажучи, це можна казати про всі наші там навчальні заходи, наші активності онлайн, офлайн, які були, я сподіваюся, що будуть. І надалі ми намагаємося робити, ну, такий, начебто, висповідувати давньо відомий, але абсолютно правильний принцип – це корисний зміст через цікаву форму. Да? Ми намагаємося створювати цікаву атмосферу всередині колективу і наповнювати цю атмосферу, ну, такими
дійсно креативними, інтерактивними, цікавими активностями, які стають таким магнітом, які долучають дітей до цієї спільноти, ось до цієї атмосфери, до цього спільного творення. А тоді вже туди включаємо вже якісь, так скажімо, суспільно-корисні елементи або якесь там суспільно-корисне навчання. І вони таким чином, це для них стає таким, ну, гармонічним, цікавим, і вони залюбки до того долучаються. Плюс, знову ж таки, ті компетенції, які ми намагаємося розвивати, вони є достатньо універсальними. Да? Там компетенції комунікаційні, компетенції самоорганізації, планування, лідерства, командної роботи і так далі. Це те, що людині буде корисним в будь-якій сфері, практично чим би вона в подальшому не займалася. І це також є певною мотивацією для наших учасників і учасниць брати участь у наших програмах. Ірусю. Ну, власне, що мені хотілося сказати, це те, що ми не примушуємо, ми мотивуємо і надихаємо, і діти від цього самі тянуться, і їм хочеться тоді брати в цьому участь. І, власне, ще одним із факторів, да, те, що про що говорив Микола, додам і ще про те, що сама атмосфера сприяє тому, щоб діти розкривалися. Тому що ми, по-перше, там не забороняємо дітям висловлюватися, навпаки, ми стимулюємо їм говорити власну думку і мати її обов'язково. Да? Якщо вони ж бояться щось сказати, то ми виховуємо в них оцю можливість все ж таки говорити, да? І говорити абсолютно на будь-які тематики, і не боятися, що ти скажеш щось не так, чи десь щось тебе ніхто хтось не так зрозуміє. Тобто не існує правильних, неправильних відповідей, і, власне, цим прикладом намагаємося дітям показувати, що ми теж іноді помиляємося, але не потрібно на цьому зупинятися, і плюс, власне, будь-яку інформацію, навіть якусь заскладну, можна подавати більш якимись простими фразами, говорити про складні речі простими словами, додавати туди інтерактиву, додавати якихось ігор, трошечки фану, і тоді дітям буде цікавіше знаходитися. Нас, наприклад, один тренер для того, щоб діти достукалися, потрапили до платформи, там вигадують цілі квести, і вони розгадують ці квести, приходять на цю платформу, у них вже є купа різноманітних питань для обговорень. Ну, тобто, це такі різні, знаєте, такі компоненти, і, по суті, якщо їх зібрати так докупи всі, то, в принципі, вони з них і складається, да, ось ця атмосфера, ось це бажання потім приходити долучатися. І плюс ще великий, да, велике бажання дітям приходити до нас, те, що вони мають можливість, да, реалізувати свою ідею. Тобто вони ось створюють щось таке, те, що є їхнє, їхнє власне, не нав'язане кимось, не нав'язане викладачами, не нав'язане батьками, не нав'язане суспільством. А вони самі створили цей продукт, вони самі в уяві собі уявили і змалювали, яким вони хочуть його бачити. І, да, звичайно, вони роблять якісь помилки, звичайно, вони стукаються до нас, прохаючи допомоги. Але це їхня ідея і їхнє бажання зробити щось класне, щось корисне, і потім говорити про те, ось дивіться, які ми молодці, ми реалізували свій особистий проєкт. Чи можуть ще долучитися учасники і ментори до проєкту? Ну, дивіться, на даному етапі долучатися до цієї ліги успіху в теорії можна, але це вже буде не дуже ефективно з точки зору практичної, бо ми вже пройшли величезну кількість навчальних матеріалів, тренінгів, майстер-класів, воркшопів і так далі. І, в принципі, ось у нас буквально, як ми казали, 16 травня буде презентація вже власних ініціатив учасників Ліги успіху, до них можна буде долучатися в якості волонтерів, да, наприклад. Там, а це будуть абсолютно різні програми, від там історичної просвіти до допомоги тваринам і від, нагадаю, корупції, боротьби з корупцією і до булінгу. До боротьби з булінгом, да, це абсолютно різні ініціативи, і до них можна, в принципі, долучитися в якості волонтерів і таким чином долучитися і до програми в цілому. Є коментар від Ігоря, він запитує, чи потрібно платити. І, до речі, одна з наших опитаних, Аня, вона сказала наприкінці, що за деякі тренінги потрібно платити. Наскільки ми знаємо з попередніх наших зустрічей, ви говорили, що навчання безкоштовне для дітей. Ми щиро вдячні американським платникам податків, завдяки яким ось навчання для дітей є безкоштовним. Тобто всі витрати, пов'язані із реалізацією проєкту, сплачує посольство США в Україні. А для учасників, для учасниць все абсолютно безкоштовно. Знову Ігор питає, що українці, невже не можуть вкластися в майбутнє своїх дітей?
Хороше запитання, але, на жаль, поки якихось українських там фондів, конкурсів, грантодавців, які підтримували б подібні проекти, подібні програми, не дуже багато. Ну, ось я, принаймні, навіть не можу згадати якийсь там грантовий проект, на який можна було подати щось таке. А ні, є у нас там, в Запоріжжі, там минулого року ми якраз завдяки програмі «Ми – це місто» здобували підтримку на проведення літнього табору. А це, мабуть, що єдине, що я пам'ятаю. Ось, а так, такі програми, на жаль, серед... У Київ, там, можливо, Український культурний фонд, але в них там специфічне трошечки іноді направлення, треба вибирати, чи підходить конкурсна основа під все це. Гаджети, за допомогою яких діти спілкуються між собою, поринають в ігри, в якийсь віртуальний світ, не відволікають від навчання саме те, що діти сидять за комп'ютерами або за телефонами чи планшетами? Ну, якраз вони через них і працюють. Ну, от вони не відволікаються, наприклад, були в онлайні, раз вийшли, пішли грати. Ні, у нас такого немає. Тобто у нас діти, у нас заняття триває 2 години в онлайн форматі, ми годинку з ними займаємося, вони абсолютно включені в процес. Іноді це формат, коли тренер щось розповідає, діти відповідають на питання. Іноді це формат, коли ми розподіляємо дітей по зум-кімнатам, де вони там між собою маленькими групками спілкуються і там реалізовують якісь свої ідеї цікаві. Да? Потім ми робимо якусь перерву на чай, каву. І, до речі, коли ми робимо перерву на чай, каву, навіть не всі діти ходять на чай, каву. Вони сидять і чекають такі, говорять, типу, я тут сам залишився, да, всі побігли, ну то щось типу в такому форматі. Тобто не всім дітям завжди навіть хочеться йти на чай, каву. Ну і все, потім після перерви ми повертаємося, продовжуємо наше спілкування і наше заняття. Тобто якихось відволікань це тільки тоді, коли стосується щось напряму заняття, да? Коли там ми працюємо в Google диску, чи з Google презентаціями, чи в PowerPoint, то тоді, звичайно, ми їх прохаємо заздалегідь підготувати там телефон, да? Чи там планшет, ще щось додатково. А так, ні, вони включені в процес. А після заняття вони ще залишаються в Zoom, просять залишити увімкненим там конференцію, і вони ще там можуть півгодини просто між собою залишатися, спілкуватися. Чи у всіх є можливість... Тому що все-таки планшети, комп'ютери – не дешеве задоволення. Та на сьогодні, в принципі, смартфони, ну, принаймні, один в родині є сьогодні практично у всіх, тому от, ну, всі наші учасники, учасниці у всіх, я, наскільки я знаю, абсолютно є така можливість. Олександр, хотів сказати, що у нас є коментар від Олександри Баркової, піар-менеджерки коворкінгу Edison Space, власне, про платформу Edison Space Online. Зараз послухаємо, як вони перейшли в цей режим, і продовжимо. Ідея виникнення онлайн-коворкінгу взагалі була б актуальною і без карантину. І ми з командою вже це давно обговорювали і готувались, поки що тільки подумки до цього. Але ізоляція нас наштовхнула на те, щоб скоріше це все оформити у якусь красиву картину з цікавими послугами і всім іншим. Ми просто давно хотіли, аби коворкінг Edison Space, його атмосфера була ширша, ніж 42 квадратні метри, і давно хотіли вийти за межі Запоріжжя. Перевагою онлайн-коворкінгу є те, що учасниками можуть стати люди, що не мешкають в Запоріжжі. Також будемо раді бачити в онлайн-резидентах офісних працівників. Багато наразі є підприємців та діджитал-спеціалістів. Онлайн-резидент має консультації від фінансиста, юриста, бізнес-тренера та психоаналітика. Взагалі, людина має з ними зв'язок 24/7 у чаті в Telegram і також може брати участь у групових онлайн-консультаціях 2 рази на тиждень. Проект точно буде існувати після карантину, бо він не є тим екстреним способом нашого існування в онлайні. Він є продуманим і давно омріяним проектом, який ми хотіли відкрити, і відкрили б його навіть без таких надзвичайних умов. Тож, ось так розповіла нам Олександра Баркова, піар-менеджерка коворкінгу Edison Space, як коворкінг-центр перейшов в онлайн-режим. Зазначила вона, що працюватимуть і після карантину. Що скажете, чи продовжуватиметься онлайн-формат успіху, ліги успіху? 30 секунд.
і після карантину? У нас наразі продовжується заняття, а з літа ми плануємо запустити модульне навчання, десь, можливо, 5-6 коротких 5-денних модулів з різної тематики, ну, наприклад, з дівочого лідерства або з протидії насильству, і до них зможуть залучитися усі бажаючі, тож слідкуйте за оголошеннями і ласкаво просимо. Іро, порада одна. Все-таки онлайн чи офлайн? Коротенько. Все ж таки офлайн. Друзі, тож дочекаємося офлайн, але все-таки не забувайте зустрічатися і онлайн, спілкуватися і навчатися. Принаймні, запрошує вас Ліга Успіху, такий проєкт від благодійного фонду Impulse.ua. Був у нас в гостях директор цього фонду Микола Колодяжний, а також менторка та тренерка проєкту Ірина Ярко. Дякуємо. До нових зустрічей. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».